Тоді вони хотіли захопити місто. Сьогодні вони хочуть, щоб люди не жили, не гуляли, не ремонтували, не займалися містом, не займалися працею, не займалися, знаєте, таким життям, да, щоб не було життя у Харкові. Тому що, що потрібно зробити? Потрібно все зруйнувати, потрібно залякати, але їх, вони не розуміють, що сьогодні неможливо залякати цих людей. От неможливо. Ми сьогодні, як ніколи, згуртовані, по-перше, і коли кажуть, що це незламне місто, так і є. Я пишаюсь кожним харків'янином, кожна людина, яких неможливо зламати.